Доброго дня, в ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії з вами Максим Калінчук. Вчора ввечері у 39 буковинців підтвердили зараження коронавірусною інфекцією. Про це повідомив голова Чернівецької ОДА Сергій Осадчук. Також серед хворих на коронавірус в області наразі 10 лікарів. Детальніше про це розповість наша кореспондентка Алла Подлєсна, яка з нами на прямому зв'язку. Алло, тобі слово. Справді, за останню добу у Чернівецькій області зафіксували найбільше випадків зараження COVID-19 в Україні. Це 39. Відтак, загальна кількість заражених коронавірусною інфекцією сягає 143 людей. З них 8 людей одужали, вже 5 померли. Стосовно поширення коронавірусної інфекції в області, пропоную послухати коментар голови Чернівецької ОДА Сергія Осадчука. Динаміка і поширення цієї інфекції на території Чернівецької області не може нас не насторожувати. І вона показує, що інфекція шириться всіма районами області. Наші лікарі працюють сьогодні в особливо складних умовах. І ці умови також несуть небезпеку для них. Серед інфікованих ми маємо 10 лікарів. Із 10 працівників медичних установ четверо заразилися на роботі, ще шестеро поза лікарнею. Це встановили під час епідеміологічного розслідування. Троє з лікарів із Хотинської центральної районної лікарні, серед них завідувач інфекційним відділенням. Також в цій лікарні зараз взяли зразки у 27 медичних працівників, які, можливо, контактували з хворими і на їхні результати очікують впродовж наступних декількох днів. Про це нам сказав головний лікар лікарні Юрій Пасічник. Також інфікувалися лікарі Чернівецької міської лікарні номер 1. Водночас, за словами головного лікаря Анатолія Петринчука, сталося це поза медзакладом. Через зростання кількості хворих на COVID-19 в області, вчора Державна комісія з надзвичайних ситуацій оголосила про режим особливого в'їзду та виїзду з Чернівецької області. Це означає, що при в'їзді встановлять блокпости. Пропускати будуть лише вантажний транспорт, водночас заборонять рух пасажирського транспорту. Наразі блокпости ще не встановили, як нам повідомив заступник голови Чернівецької ОДА Богдан Ковалюк. ОДА зараз очікує на протокол від Державної комісії з питань надзвичайних ситуацій. Поки ж в'їзд та виїзд в Чернівецьку область вільний. Максиме. Дякую, Алло. Яка нині географія поширення COVID-19 в нашій області, пропонуємо переглянути на карті. Станом на 2 квітня в області лабораторно підтвердили 143 випадки зараження COVID-19. У селі Колінківці Ходинського району 19-ро, 5-ро з них одужали, один помер. 4 випадки зафіксували у Хотині та по одному у Малинцях, Чепоносах та Шилівцях Хотинського району. У Кіцманському районі 22 хворих. 5 з села Лужани, 14 з Брусниці, з них одна жінка, яка мала супутні захворювання, померла. 2 випадки у Нижніх Станівцях та 1 випадок у Валяві. У Сторожинецькому районі 13 випадків інфікування, 7 у Великому Кучурові, по 2 в Годилові та Сторожинці, по 1 в Їжівцях та Тисовці. 1 житель Їжівців одужав. 5 хворих із Заставни, 3 з Юрківців, ще по 1 в Товтрах та Ржавенцях Заставнівського району. У Новоселицькому районі 4 випадки, в селі Топорівці одна людина одужала. У Глибоцькому 33 лабораторно підтверджені випадки, 7 в Чагрі, в Глибоці 11, 7 в Привороках, по 3 в Кам'янці та Локовиці та по 1 в Новому Вовчинці та Молодії. 2 випадки COVID-19 зафіксували у селі Струмок, 1 випадок зараження та смерті в Ломачинцях Сокирянського району. У Вижницькому районі 8 випадків, по 2 у Луківцях, Вашківцях та Вижниці, по 1 у Мілієво та Іспасі. У Вашківцях одна людина померла. У Герцаївському районі 6 випадків, 3 в Байраках та по 1 у Великій Буді, Банченах та Петрашівці. У Чернівцях лабораторно підтвердили 18 випадків інфікування, 1 людина одужала, 1 померла. Перший заступник прокурора Чернівецької області Ігор Мустеца стане першим заступником генеральної прокурорки України Ірини Венедіктової. Сьогодні вона представила Мустецу колективу. Про це йдеться на сайті Офісу Генпрокурора України. Офіційно Ігор Мустеца поки перший заступник прокурора Чернівецької області. Про це Суспільному сказала речниця прокуратури області Ольга Довга. Декларацію перед призначенням на нову посаду він ще не подав. У щорічній декларації за 2018 рік Мустеца вказав,
що не має власності квартири, та користується автомобілем Volkswagen Touareg, яким володіє спільно з дружиною. Він випускник Національної академії прокуратури з лютого 2011 по квітень 2014 року, працював прокурором Шевченківського району Чернівців, а з квітня 2014 по вересень 2016 року – заступником прокурора Чернівецької області. З вересня 2016 року Мустеца був першим заступником прокурора Чернівецької області. У Чернівецькій області відкрили перинатальний центр. Його реконструювали майже 8 років. Водночас там поки не прийматимуть породіль, бо центр визначили резервною госпітальною базою для хворих на COVID-19. Як реконструювали перинатальний – дивіться у сюжеті. Реконструювати перинатальний центр розпочали у 2013 році. Тоді вартість складала 79 мільйонів гривень. Роботи мали завершити до кінця року. У вересні 2013 року здачу об'єкту відтерміновують. За словами тодішнього голови ОДА Михайла Папієва, робляться через затримку в Держказначействі. З тих 12 мільйонів, які ми подали на перерахунок в казначейство, пройшло тільки 4 мільйони. І от виходячи вже з цього, я коригування ввожу і кажу вам, що у нас може так статися, що ми будемо відкривати саме перинатальний центр на початку наступного року. У 2014 році з держбюджету гроші не виділили. 1 мільйон гривень на перекриття даху виділяють з обласного бюджету. Також грошей не виділяли у 2015 та 2016 роках. Будівництво на даний час, можна сказати, що воно законсервоване, заморожене. В цьому році взагалі жодної копійки з бюджетних коштів не виділено. У 2017 році перераховують суму реконструкції. З 79 мільйонів вона зростає до 116. Після перерахунку у 2018 році вартість зростає ще на майже 50 мільйонів. У липні того ж року об'єкт готовий на 60%. Кабмін виділяє ще 43 мільйони гривень. У жовтні 2019 об'єкт готовий на 90%. Аби завершити реконструкцію перинатального центру, у грудні 2019 року міська рада перенаправляє 10 мільйонів гривень. Обласна рада виділяє ще 5 мільйонів. На сьогоднішній день ми за 159 мільйонів завершили, закрили всі акти виконаних робіт, з генеральним підрядником, субпідрядним організацією. Вона склала 159 мільйонів гривень. Це останній раз, коли ми коригували проектно-кошторисну документацію у 2019 році. Ще додатково два відділення будуть. Це приймальне відділення і відділення інтенсивного догляду за новонародженими. Тобто це те відділення, яке дитина після відділення інтенсивної терапії протягом тривалого часу буде новонародженим надаватися відповідна допомога. Кадрами ми забезпечені на всі 100% для того, щоб переїхати сюди і розпочати надавати відповідну акушерсько-гінекологічну та неонатологічну допомогу. Перинатальний центр запрацює на базі пологового будинку номер 1. Медпрацівників переведуть у штат перинатального, адже його відкрили у приміщенні, яке раніше належало цьому пологовому будинку. Однак наразі медзаклад не прийматиме породіль, адже його визначили резервною госпітальною базою для хворих на COVID-19. Олена Дуняк, Роман Палата, Катерина Дремлюга. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Не пропустіть наступне о 17-й годині.